Сади вишневі, черешневі, яблуневі – звичні для ока краєвиди сільської місцевості в Україні. Фрукти і ягоди – невід'ємна частина харчування українців, що зумовлено і традиціями, і сучасними тенденціями. Втім, статистика свідчить, що споживання цієї продукції в нашій країні, на жаль, відстає від раціональної норми, що становить 82 кілограми на рік на так звану душу населення. Ми ж з'їдаємо лише 50-55 кілограмів. Водночас американці споживають на рік 100 кілограмів фруктів, а ближче до нас голландці – аж 150. Чому причина? Низький платоспроможний попит населення нашого і, звичайно, недостатня загальна пропозиція на ринку. Тобто є, скажімо, відкрита сфера для імпортованої продукції, і поки не насититься ринок, то і якщо не буде забезпечити за рахунок власного виробництва, то, ну, скажімо, буде імпортуватися більше продукції, що перебачаємо ми в зв'язку зі вступом України в Світову організацію торгівлі. Імпортом зайнято понад 40% цього ринку, при тому, що Україна має у цій галузі величезний потенціал і за природними умовами, і за наявністю придатних ґрунтів, традицій, наукових напрацювань. Звісно, у структурі імпорту переважають екзотичні фрукти, але українська продукція могла би позмагатися за смаки споживачів. І не лише ціною, що наразі є визначальною перевагою. Свою роль можуть зіграти підвищення якості і розширення сортового різноманіття. Наприклад, для українців залишаються улюбленими традиційні вітчизняні сорти яблук, як от Сніжний, Кальвін, Слава переможцям, Рене Цимиренка, Антонівка тощо. Але за сучасних вимог ринку селекціонери розробляють нові сорти, які здатні конкурувати зі старими за споживчими якостями, а також зацікавити сільгоспвиробників за своїми технологічними параметрами. Саме технології вирощування є одним із важливих напрямів досліджень Інституту садівництва. Тут вважають перспективними декілька нових сортів, які за певних умов зможуть зайняти свою частку агроринку. Наприклад, скіфське золото. Ранньозимовий сорт рекомендований для вирощування в зонах степу та лісостепу. Плоди зеленкувато-жовті з легким рум'янцем із сонячного боку. М'якоть яблука кремова, соковита, доброго кисло-солодкого смаку. Період плодоношення – величина врожаю може досягати 50-80 тонн з гектара, залежно від конструкції насаджень і технологічних прийомів. Для цього сорту ми ведемо пошук найбільш економічно ефективних технологій. Тобто ті технології, які забезпечують максимальний прибуток з гектара насаджень. За нашими даними, цей сорт придатний для створення високоінтенсивних насаджень, щільних, високощільних насаджень, навіть на середньорослих і на півкарликових підщепах. Також важливо, що скіфське золото стійке до хвороб, зокрема до парші. Завдяки цьому практично не потребує обробки фунгіцидами, а отже його можна розглядати як культуру для органічного садівництва. Серед перспективних сортів, розроблених в інституті, радогость. Також імунний до хвороб, трохи пізніший за періодом дозрівання. Його плоди зеленкуваті, зі щільним смугастим рум'янцем. М'якоть яблука соковита, ароматна, кисло-солодка на смак. Сорт найкраще зарекомендував себе на середньорослих і на півкарликових підщепах. Вважаю його одним з кращих для створення інтенсивних насаджень в межах України, зокрема десь в середніх і північних широтах. А ще можна назвати сорт Катерина. Зимовий, зберігається аж до квітня, має оригінальний смак. На сьогоднішній день еталоном серед яблуні по товарних і смакових якостях у світі вважається сорт Golden Delicious. От. Я вважаю, що Катерина, як для мене, по показниках якості, вона його перевершує. Хоча по затратам на вирощування, можливо, вони ті самі можуть бути, тому що сорт не імунний до парші, потребує належного захисту і, відповідно, інших моментів технологічних дотримування не в меншій мірі, ніж Golden Delicious. Але, на мій погляд, по легкості, смаку він перевершує цей сорт. Аскольда, Амулет, Гарант, Едера, Орнамент, Теремок, Альпініст – це все сорти власної селекції, на будь-який смак і запит. В Україні є чимало землі, що вже зачекалась господаря, який відродить її, доглядатиме, збиратиме плоди. Але, як стверджують науковці, попри цікавість, яку проявляють виробники і інвестори, в реальні проекти вона переростає нечасто. Проблема землі немає, проблема в грошах, інвестиціях.
тому що багаторічні насадження є капіталоємною, скажімо, такою сферою. І на закладання і догляд за насадженнями потрібно значні кошти, зокрема на 1 гектар від 150 до 2 тисяч гривень. Світова практика довела, що виробництво плодово-ягідної продукції без переробки економічно маловигідне. Особливо, коли залежить від сезонності, як у наших широтах. Спектр видів переробки чималий. Це і сушіння, і заморожування, і вироблення соків та напоїв, консервація, переробка на варення, джеми, пюре, будь-яку іншу сировину для кондитерської промисловості. Ми рекомендуємо завжди в своїх наукових програмах, в своїх державних програмах, що обов'язково біля великих насаджень, плантацій плодових, мають бути певні переробні заводи. Немає значення, якого вони спрямування будуть. Чи то виготовлення соків, чи то виготовлення сушених продуктів переробки, чи то виготовлення високоцукристів, чи заморозки, але це має бути. Враховуючи тенденцію екологізації харчування, вчені досліджують сировинні властивості різних видів плодів і ягід та розробляють способи їх переробки без застосування хімічних засобів, шукають найбільш придатні для цього сорти. Як результат, створення технології виробництва натуральних продуктів. Увагу зосередили передусім на яблуках, адже під ними близько 80% від усіх плодово-ягідних насаджень. Як з'ясували вчені, найкращий вітамінний комплекс зберігається у плодах саме під час сушіння. Я говорю на яблуні, тому що це, в принципі, продукт, який найбільше ми зараз сушимо. І він, скажімо так, і найбільше споживається в широкому колі, навіть для дітей. Ми рекомендуємо чіпси не картопляні, а чіпси яблучні, тому що все-таки вони йдуть будь-без яких консервантів, і вони є корисними в плані тому, що вони насичені пектинами, виводять шкідливі речовини з організму. Загалом висушувати можна і інші фрукти, ягоди, в них так само максимально зберігаються вітаміни та інші корисні речовини. В Інституті садівництва розробили чайові набори, які в разі зацікавлення інвесторів могли б стати оригінальною бізнес-ідеєю для малих та середніх підприємств. Адже ця ніша саме натуральних фруктових чаїв без додатків та ароматизаторів поки що на нашому ринку мало охоплена. Набори чайові, вони спрямовані, напевно, скажімо так, ціль використання. Є вітамінізовані. Вітамінізовані – це із більшою кількістю якраз плодів, які мають підвищену кількість аскорбінної кислоти і поліфенольних речовин. Це саме мається на увазі там, де багато смородини чорної, там, де є лухіна. Іншого плану заспокійливі, або, скажімо так, не скільки заспокійливі, навіть скільки регулюючи тиск, тому що всі ми знаємо, що хліб – це культура, плоди якої регулюють тиск. Є чаї з калиною, з малиною чаї лікувальні, тобто такого плану різнопланові. Ми їх компонували, скажімо так, по такому принципу, які лікувальні здібності мають плоди теї чи іншої культури, так ми їх і компонували, так, в принципі, вони в нас і направлені на споживання, рекомендовані для споживання. Такі набори мають і експортну перспективу. Їхні конкурентні переваги, зокрема, в тому, що виробникам аналогічної продукції, наприклад, у Європі, довелося б імпортувати певні інгредієнти. Адже більшість країн не мають такого асортименту вирощених чи дикорослих плодів і ягід, який має Україна. Щедрість нашої природи спонукає не лише до творчості художньої, а й до творчості підприємницької. Плодово-ягідне розмаїття може стати підґрунтям для розвитку нових та відновлення призабутих сегментів на ринку продуктів харчування – натуральних напоїв. Йдеться і про алкогольні, і про безалкогольні. Нині полиці наших магазинів насичені продукцією, яка здебільшого, попри гучні написи на етикетках, насправді вироблена або зі штучних, або з відновлених сумішей. Звісно, такі продукти також мають право на життя, але споживач потребує і альтернативи. Інститут садівництва вже понад 30 років працює над розробкою рецептур і технології напоїв із натуральної сировини. За цей час були успішні приклади впровадження їхніх розробок у виробництво, та через економічну ситуацію в останні десятиліття практично всі вони зникли. Але вчені не втрачають надії на те, що їхні напрацювання втілюватимуться в життя, збагативши раціон українців корисними і смачними напоями. Дослідивши понад 30 культур, що ростуть на наших теренах, науковці знайшли застосування для кожної з них. Це вперше за всю історію, може, України ми взяли за таку роботу і з кожної культури ми попрацювали. Тому що, якщо взяти її, наприклад, візьмемо терн, або візьмемо гліб, починаємо їх подрібнювати, аджимати сік, а його немає.
Його треба підготовити, чи нагріти, чи розвести укропом і так далі, чи можна яблучним соком. І ми відпрацьовували ці технології. Практично ми розробили із всіх наших культур технології. Ну це і чорниця, і ожини, і шовковиця, і малина, суниця, ну всі-всі, які тільки ви можете зараз назвати, вони в нас є там, я вже не кажу, що груша, яблука, слива, вишня і так далі. Тобто із всіх культур ми відпрацювали. Но саме головне, що в останній час ми повернулись до наших історичних традицій. Традиції сягають часів Київської Русі, де ні спирту, ні цукру ще не знали, але виготовляли найкращі медові та ягідні вина. Як би ми не ставились до алкогольних напоїв, але поки попит на них залишається високим, можна принаймні намагатися наситити його якісними продуктами, в яких шкода і користь врівноважені. Ми працюємо тільки на основі плодової ягідної сировини. Ну і раніше, і зараз ми додаємо туди цілющі рослинні компоненти, пряно-ароматичні чи лікарські. Все одно у нас багато завозяться зараз із Японії, із Китаю, із Європи. Завозяться такі, можна сказати, не завжди вони натуральні. Там багато штучних компонентів і ароматики. Но наші напої можна віднести к таким напоям все-таки здоров'я, як без алкоголю, так і ці от продукти, які все ж таки вони на меду зброджені. Серед безалкогольних напоїв, розроблених в інституті, вирізняються бальзами. Передусім Ілля Муромець, який свого часу вчені отримали навіть державну премію. Його цілющі властивості підтверджені багаторічним застосуванням з оздоровчою метою в дитячих садках, санаторіях, лікувальних закладах. Цей бальзам – це і є імунноукріпляючий і противовірусний продукт. Він стоїть в любих умовах. От уже більше десятка років, і він не псується. Тобто, коли ми перевіряли його на стійкість, да, то ті здивували, що ми з ним зробили. А там ми нічого не зробили, все натуральне. Яблучний концентрований сік, виноградний і рослинний. І вони складають таку систему устойчиву біологічну, яка і організм підтримує, і, значить, захищає сама себе. На жаль, завод у Дніпропетровську, що виготовляв цей бальзам, припинив свою діяльність через рейдерське захоплення. Але нині держава намагається повернути його і відновити роботу. Отже, є сподівання, що корисний напій знову оздоровлюватиме дітей і хворих. Тим часом в запасі у вчених є ще чимало смачних і корисних рецептів, які могли б хоч трохи посунути на ринку все те штучне розмаїття, що заполонило полиці наших магазинів. Ми підготовили такі напої. Вони називаються, наприклад, живушка, один напід з бринками сосни, так? Золота роза, садовий нектар, садовий лікар і збітень. І на сьогодні ми розробили узвар цілющий, от де 7 компонентів, тому що всі узвари були 2-3 компонента по ГОСТу. Загалом у доробку лабораторії близько 150 рецептів, 60 з яких безалкогольні. Але навряд чи в осяжному майбутньому натуральні продукти отримують переважну частку і увійдуть у масове виробництво. Це швидше перспективний нішевий бізнес для малих та середніх підприємств, фермерських господарств, які вироблятимуть таку продукцію ексклюзивно, невеликими партіями, реалізуючи її у фірмових крамничках або на замовлення ресторанів. До прикладу, у Франції успішно працюють близько 80 тисяч таких міні-компаній. Вчені розраховують, що вітчизняний бізнес зацікавиться цією європейською практикою. У Олександра Литовченка є навіть ідея розробити напої-бренди для кожної області чи місцевості, які виготовлятимуться із притаманних саме її рослин і можуть стати доповненням до образу певного регіону. Узвар ми розробили для Сум. Там у нас є сумська дослідна станція, садівництво. Ми з їх допомогою розробили. Це може бути брендом Сум. Брендом України це може бути, тому що нема рівних сьогодні йому по цих показниках. У Моринцях ми розробили для моринців із вишні. Ну, це ж садок вишневий біля хати. А кажуть, вишні там багато росте, а продукції нема. Технології, вона перевершує по вартісті ті заводи. Ми ж задарма їх, можна сказати, віддаємо. За 5 тисяч гривень, за 10 тисяч гривень. Беріть, люди добрі, випускайте їх. От. І ми можемо розробити під ваш завод, під вашу сировину оці цілющі продукти, безалкогольні і пюре. Ну, хотілося б, щоб взаємно це було, так?
Щорічно в Україні вирощується близько 2 мільйонів тонн плодово-ягідної продукції. Для такої країни, як наша, це не так вже й багато. Тим більше, що 85% із цих обсягів – продукція домогосподарств, які зготовляють її передусім для власного вжитку. Тож, загальний попит задовільняється імпортом, причому різної якості. Отже, варто лише створити відповідні умови, а це підтримка держави, сприятливе законодавство та інвестиційний клімат, просування власних технологій і матимемо перспективний ринковий сегмент. Забезпечимо робочі місця в сільській місцевості, споживатимемо смачні і корисні продукти та ще й підгодовуватимемо сусідів.